Ну що ж, друзі, доброго ранку. Ранок на МСТІ триває, 7:36. Хвилин в Україні. Знаєте, насправді дуже люблю, коли приходять гості, коли гості ще готуються у два рази краще. Сьогодні в нас в гостях наша колега Ірина Ковальчук. Доброго ранку тобі, Ір. Доброго ранку всім, хто прокидається з М-студіо, і я так само. Рада вас бачити, рада, що ви мене запросили. Ну, а ти, Женя, непогано влаштувався, я тобі скажу. Дві жінки на кухні, і ти поруч. Круто, просто мрія, насправді. Власне, про це ми і говорили поза ефіром, і з цими словами виходили. Ну що ж, ми сьогодні будемо готувати смакоту, і паралельно будемо говорити про телебачення, оскільки сьогодні відзначають Всесвітній день. Знаємо, минулого тижня, 16-го, в Україні відзначали День телерадіомовлення і зв'язку. Ну, а сьогодні Всесвітній день телебачення, ну, і оскільки ми маємо до нього безпосереднє відношення, вирішили запросити нашу колегу, і сьогодні ось так будемо смачно спілкуватися. Розкажи нам, будь ласка, що ти готуватимеш? Я буду готувати страву номер один в своєму житті. Лаваш на швидкоруч. Мама двох дітей, завжди у русі, на роботі. Звичайно, часу готувати якісь такі вишукані страви, хіба що на вихідних. Тому треба швидко, смачно, доступно, називається на швидкоруч. Тобто відкриваємо холодильник, все, що є, все туди вигрібаємо. Ну, наприклад, сьогодні в нас будь-який лаваш, який є в магазині, купили, підходить. Хто може зробити сам, лише вітаю таких жінок, але ми купили. Далі, головне звернути на строк придатності, це дуже важливо. Ковбаса, шинка, що вдома є, куряче м'ясо, філе, якщо є час зварити, без питань. Найшвидше це купити або що залишилося в холодильнику. Сир теж будь-який твердий сир. Кукуруза, горошок теж, якщо залишилося з інших страв, можемо використати. Ну і, звичайно, овочі. Овочі можуть бути будь-які на смак і відповідно те, що є в холодильнику. Наприклад, наразі сезон консервування вже почався, можна використовувати огірки не свіжі, а консервовані. Це теж буде смачно. Ну що, почнемо? Так, я сьогодні буду виконувати роль Євгенія Пасічника на нашій кухні, буду чистити. Да. Я допоміжний персонал, ти кажеш, що в першу чергу тобі треба. І почнемо з огірків? Давайте, ти чистиш, Яночка, огірки, так. А я тоді почну з шинки. Ну, давай. Сьогодні професійний день, Іра, Всесвітній день телебачення. Скажи, що для тебе телебачення взагалі означає в твоєму житті? Ой, Женя, телебачення... Знаєш, ти дуже тісно з ним пов'язана. Да, трошки є. Дивіться, якщо коротко, то телебачення – це є моє життя. Я вдячна, що я попала сюди, долі. Так, до речі, рівно 4 роки тому, саме в цій студії. Я прийшла на ранок в студію, так, на ранковий ефір, трошки з іншої організації, якщо цікаво, можу розповісти. Я працювала в МДУ і працюю ще, суміщаю, я сумісник, як то кажуть. І, відповідно, представляла Мукачівський державний університет, відповідаю за практику і прийшла розповісти на ранковий. І так поспілкувалася з колегами, тоді ще на ефірі була наша Алла Легеза, ми всі її знаємо. Ми пам'ятаємо, вона зараз вже працює в іншій сфері, переїхала в інше місто, розвивається собі. Привіт, Алочко, тобі, якщо ти дивишся, так? І відповідно ми розмовляли, і так щось прозвучало, що чи не хочу я працювати на М-студіо, бо тому що є потреба у відповідно журналістах. І була потреба, і ти прийшла. Да. Я спробувала, нелегко було, навчання важко мені йшло, тому що я науковець, я формулюю довжелезні речення. Один абзац, одне речення. Мені дуже важко було перестроїти хід своїх думок, да, і відповідно ну, формулювати доступно для всіх глядачів думки. Ну, але в мене це виходить, я думаю, ну, Женя, якийсь комплімент може. Ну, з часом дійсно, Іра. З часом, Іра, в тебе все вийде. У нас все вийде. Євгеній Пасічник, знаєте, вміє підбадьорити усіх. Ну і от я з тобою повністю погоджуюся, що у нас справді така робота, що і, напевно, у більшості людей більшу частину свого свідомого життя ми проводимо саме тут, ми на студії, хтось десь більше другий на зйомках. Другий дім, можна сказати, так, для нас. І, друга родина. Дуже часто величезна. Вдома ми просто прийшли переночувати, якби це парадоксально і сумно не звучало, але все ж таки, от скажи, будь ласка, що було найважче, коли ти прийшла? Найважче. Так. Найважче я прийшла якраз листопад, грудень. Найважче було мені зйомки витримати на свіжому повітрі, коли це сніг, дощ, коли це рука прилипає до мікрофону. І просто мозок відмовляється думати, а треба. Ну, нелегко було, але все можна побороти, пристосуватися, взяти рукавички і все буде окей. Ну і на вітрі не облизувати мікрофон, губи. Ну, це закон. Ну, хоча б раз можна і спробувати. Ну, знаєте, це шутка.
ну, однозначно, що жарт, хоча, зрештою, знаєш, я думаю, що ми на зйомках зіштовхуємося дуже часто із курйозними ситуаціями. Ну, в нас така сфера, що, як і будь-яка, ніде без якогось гарного настрою ми не виживемо, так би мовити, а тому жартуйте якнайбільше. Скажи, будь ласка, як я нарізаю перець? Кубиками. Все нарізаємо кубиками. Да, до речі, треба пояснити нашим глядачам. Все, що нарізаємо кубиками по можливості. Так. Угу. Ну, я спробую. Якщо не я руки кубики. Мила, якщо що. Ні, кубиками. Такими. Сюди кубиками. Такими? Да. Да. Лишись попроси. Ой, ну я не так майстерно, знаєш, огірки чищу, як ти, і яйця вибиваю у готові страви. Ну, знаєш, скажи, будь ласка, так? Так, да. Супер. Чудово. Супер. Чудово те, Яна, виходить. Я знаю. Я думаю, сама назва на швидкоруч, да, підходить усім жінкам, які працюючі. Ключове. Або... Так. Ключове, мені здається, так. Це слово так. На швидкоруч. І справді, дуже часто нам не вистачає часу, але, зрештою, є і вихідні, коли ми можемо так більш, знаєш, побалувати своїх близьких і себе, в принципі, якимись такими стравами, яким треба приділити як більше часу, так десь більше зусиль на них потрачено. От на рахунок цієї страви, скажи, будь ласка, де ти її спробувала, чи це щось сімейне? Це власна ініціатива, справді, коли хочеться щось свіженького на сніданок або дитині в школу з собою подати, але насправді нічого такого немає, або банальні бутерброди надоїли, і відповідно приходиться придумовувати. Причому, які б інгредієнти не поклав, воно завжди буде смачно. Так? До речі, якщо є яйця, ну, ми не встигли просто зварити, як то кажуть, їх можна теж сюди покришити, і теж буде непоганий смак. Тобто тут можна проявити ініціативу і заробити. Завжди буде інакший смак. Так. До речі, хто має більше часу, можна інгредієнти помішати. Наприклад, пару лавашів зробити лише перець і шинка і сир, інший зробити помідори, кукурузка, ну і так далі. Тобто тут меж немає фантазії. І все буде смачно, розумієте? Я знаю, чому ти тут. Да, я просто безпрограшний варіант. Це можна буде з'їсти, і от нарешті. Я знаю. Смачно, Яна. Ну, Женя ж теж має якусь свою частку. Роль відігравати да, тут. А взагалі, Іра, от стосовно їжі, чи любиш от, готування, процес? І багато жінок, от, знаєш, там кажуть, ой, сьогодні не знаю, що готувати, не знаю, чим годувати свою родину. Що ти на це скажеш? Ну, я приєднуюсь до всіх, хто так каже, насправді. Це правда, тому що готуєш щодня, щоб було свіженьке, і відповідно десь фантазії вже не вистачає, щоб і швидко, і смачно. І тому, чесно сказати, не люблю готувати. Ну, вибачайте мене. Але, коли вже готуєш, так як каже моя, ну, не люблю це слово свекруха, мама Люба. Друга Любов мама. Константинівна, привіт. Значить, готувати треба з любов'ю, насправді. Будь-яку просту страву, і вона тоді буде смачною. Ну, от я, наприклад, відчуваю, що у нас тепер все добре да. З тобою на кухні. Да. У нас такий непоганий тандем, хоча кажуть, дві газдині хижа не матина, закарпатська, от є така приказка. Але тим не менше, виходить, нас досить таки непогано. Можливо, мою колегу і не влаштовує, що дуже великі кубики. Можливо, і в мене є якісь претензії, хоча насправді абсолютно жодних. Це все дуже смачно виглядає. Я взагалі дуже люблю кольорові страви. Так. Тобто для мене так. Це також дуже важливий і тим елемент. І тим паче, думаю, зимою, осінню. Це трохи є там так, от, і от я дивлюся на цей перчик жовтенький, дивлюся на томати, такі яскраво червоні, цей огірок такого ніжно-зеленого кольору. Я розумію, що от настрій піднімається сам собою. От ми готові до робочого дня, друзі. А ви? До речі, чи готові ви, чи не готові, можете нам написати на нашій сторінці в соціальних мережах. Моя «Ранок з М-студіо» – це у Фейсбуці, «Ранок М-студіо» – Інстаграм. Чекаємо там на ваші повідомлення. Будьте, як завжди, активними, передавайте привіти. Бачите на телеекранах, який має вигляд наша сторінка. До речі, там проводиться голосування щодо «Чорної п'ятниці», яка в нас вже також не за горами. Буквально от ці вихідні. Чи вірите ви у чесність «Чорної п'ятниці» в Україні? Є різні варіанти. Зокрема, їх є два, і бачу по голосам, що все ж таки більше, це 84% схиляються до варіанту «ні». Все ж таки чомусь не вірять, якщо не помиляюся, Іра,
Так, твій голос також тут. Я розкажу трохи про це, чому ти не віриш? Ну, не вірю в щось, конкретизую питання. Ну, наприклад, в те, що в нас будуть великі знижки, і наші провідні якісь організації, якісь магазини, вони все ж таки влаштують ці знижки. Чи це все разово буде на якомусь такому рівні, як завжди, націнка напередодні плюс 100%, потім спустять 50%, і о, дякуємо, такі знижки шалені, шалені. Насправді, дійсно, мою думку ти вже озвучила, Яна. Справді, я не вірю, тому що ходиш по місту, бачиш ціни, тобто, ну, орієнтуєшся в ціновій політиці відповідних магазинів і бачиш, що знижка насправді це просто ціна, яка напередодні трошки виправлена, ну і так м'яко кажучи. Ну, не вірю насправді. Хоча от ми, наприклад, вже неодноразово давали інформацію про те, що дуже часто от в провідних світових країнах, в Штатах, десь у Британії, коли от відбувається ця так звана Чорна п'ятниця, то по-перше, там і справді колосальні знижки, а по-друге, це десь спонукає людей до якихось, знаєте, таких виринання цих тваринних інстинктів, і дуже часто це закінчується летально. Тому, от, можливо, добре, що у нас цього немає, тому що ніхто, знаєте, вночі десь не йде, але, от, можливо, все ж таки тобі десь колись вдавалося потрапити за кордоном, чи на якісь такі великі знижки, чи, можливо, ти чула про них, що от вони і справді такі є, що там 90% можна щось таке придбати. Справді, ну, за кордоном, звичайно, була, на знижки натрапляла, і це дуже приємно, коли можеш придбати 90% брендові фірмові речі, і це насправді і так. Звичайно, може бути, да, може бути колекція не найновіша, але, наприклад, мене це влаштовує. Ну, це дуже приємно, і навіть більше того, за кордоном люди очікують цих знижок, навіть переносять свої покупки, трошки потреби свої відкладають довгий ящик і саме чекають сезон знижок. А взагалі, чи чули ви, що от паралельно до Чорної п'ятниці визначається день відмови від покупок для того, аби от зменшити, мінімізувати нераціональні якісь витрати? Чула. От, слухай, ти як економіст, розкажи нам, будь ласка, трохи, що спонукає продавців взагалі ось такі десь знижки надавати. Тобто, ну, Чорна п'ятниця Чорною п'ятницею, але ж як отримати прибуток, якщо все віддати фактично задарма? Тут працює правило не залишати товар в залишках. Тобто, можна ціну не знижувати і продавати ще довго і нудно той товар, але краще навіть собі, ну, під ноль, як то кажуть, вийти, не маючи прибутків, але розпродати і не мати залишок на складах оптових чи в магазинах, відповідно. Тобто, це працює. І купити новий товар, і вже пішла партія. Да? А те, що залишається на складах, воно ж насправді воно не приносить прибутку, то економічно невигідно. Так? Тому краще поступити так. Але питання на наших українських ну, торговельних компаній, підприємств, банальних магазинів, менталітет, напевно. От не продам дешевше, хай стоїть. Оце дійсно правда. Мені от казали власники там одного з торгових закладів, в якому от саме продаються такі речі, і кажуть, взагалі не йде торгівля, і люди не хочуть поступатися там дешевше продати, зробити якісь розпродаж, якісь знижки, аби цього товару насправді позбутися. Справді так. Так, сумно, напевно, але все ж таки, ми вже звикли до таких реалій, і от, ну, закликати когось не будемо. Я думаю, що рано чи пізно це до нас прийде саме. І ще є таке питання, що бізнесмени, ну, більшість з них, насправді стали бізнесменами вчора. Без навчання відповідного. Тобто на своєму досвіді, да, був такий період часу, треба було щось робити, і торгівля було саме те, де можна було заробити собі на життя. Тобто не маючи відповідних знань, ну все ж таки я ну, налаштовую людей на те, що будь-яка професія, навіть банальна кухар, офіціант і так далі, вона потребує відповідного навчання. Я не кажу, що це мають бути вузи, але принаймні якісь курси, де банальні речі тобі все ж таки розтолкують і звернуть увагу фахівці, як саме воно має бути. Повністю з тобою згодні. Давай розкажемо трохи так, більше, що ми зараз так робимо. Що в нас тут, Яна? Дивіться, ми сир ще сюди додаємо, ну так, щоб ми могли помішати трошечки з мисочкою, ми не вгадали. А скажи, будь ласка, ми можемо трошечки це, бо я так зрозуміла, що наш наступний етап, а потім просто присипати сиром? Ні, не сир можемо. Де. Але можу тут трошки відсипати і присипати. Дивіться, хотіла ще сказати, заправка, так? Тобто сіль, перець,
дивляться, насправді приправи йдуть на смак. Це індивідуально. Я приправила трошки майонезом і гірчичкою, але насправді майонез це такий продукт специфічний, що не всі його можуть сприймати і мають у своєму раціоні. Тому можна або оливкову олію замінити, або банальну сметанку, або навіть нічого, тому що сир, якщо розтопиться, відповідно, це теж буде смачно. Давай, справді, я відсиплю трошки. Так, і вже буде легше перемішати. Сюди давай положи. Чуть-чуть сирочку. Скажеш, коли досить. До речі, треба би включити пательню. Добре. А я буду розказувати. Ну, спочатку, може, сюди мені пересипати. Добре, я включаю. Значить, дивіться. Сипемо сюди і банально завертаємо лаваш. Може бути в формі конвертика, може ось так, як я, наприклад, це зроблю. Думаю, це найпрактичніший варіант. Це найпрактичніше, найзручніше, так. Отак от завернув і лавашик готовий. Дивіться, можна взяти пательню, як ми зараз робимо, пательню-гриль. І воно буде так практично, як на кострі. Ну, звичайно, це ідеальний варіант, якщо ми на кострі будемо жарити, відповідно, на решітці. Але наразі в нас цього немає. І ми беремо пательню-гриль. Я якраз її підготую, вона зараз підігріється. Але, наприклад, мої діти люблять їх підігріти в мікрохвильовій печі. Теж варіант. Так, а ми от зараз буквально буде готово, і ми підемо на невеличку перерву. Я думаю, вже можемо, напевно, йти, тому що аналогічні дії будуть проводитися. Так. Так, і повернемося буквально за кілька хвилин, поділимося, можливо, вже і готовим результатом. І ви подивитеся, як він виглядає, коли вже приготований, і розкажемо, чи це смачно. Так, ну, наче пропонуємо переглянути цікаву серію мультфільма. Забралися ми з ним, тож буквально за декілька хвилин ми вже повернемося із готовим результатом. Ну що, друзі, ми повертаємося до вас. Готовий вже наш лаваш. І так, ранок триває. Іра зараз продемонструє, що з того вийшло, як воно все виглядає. Так, дивіться, на пательні воно виглядає отак от. Да? Але апетитно, я, да. Можу сказати. І сподіваюся, пахне. Я на тарілочку переставляю. І будемо куштувати. Ну, тобі лиш би поїсти. Хочеш напроситися в гості, я вже відчуваю цей момент. Звичайно, що буду. У мене чоловік, як і всі чоловіки, люблять поїсти. І я, до речі, дуже часто практикую лаваш. Просто трохи не в такому вигляді, тому що в мене він аж занадто на швидкоруч. Тобто, Іра, ти так з любов'ю все шинкувала, нарізала. Ох, ано. Ох, ох, ох. Яна, я думаю, перша спробуєш ти. Ох, нарешті настав цей час. Женя, будь ласка, сподіваюся, вам сподобається, тому що справді швидко, зручно. Як воно виглядає, дуже смачно, дуже кольорово, я так люблю, чесно кажучи. І що ж, ми хочемо подякувати мережі супермаркет «Євалмо» за те, що вони нам надають таку прекрасну допомогу у вигляді продуктів, і ми можемо ось так смачно прокидатися. Так, смачно розпочинати свої ранки, бадьоро, активно, що насправді ще може бути кращим, а ми ж, я думаю, подегустуємо, що ж з цього вийшло. Ох, ну, звичайно, не ганьбися. Ну, ти казала, що Іра казала, що твоя перша черга, але ні. Не встиг. Ви зрозуміли, так? Чоловіки однаково порушать всі правила, коли перед ними їжа. Я не здивована, тим більше, що смачно воно дуже виглядає, смачно дуже пахне. А зараз ще дізнаємося, наскільки смачне на смак. Друзі, дякуємо вам за те, що ви залишаєтесь з нами. Не перемикайте, ми не прощаємося, тому що ми ще обов'язково повернемося. Прощаємося лише з нашою колегою Іриною Ковальчук. Дякуємо тобі дуже гарно, що ти знайшла час. Вранці прокинулася, ось так дуже швидко до нас прийшла. Ще раз тебе з святом, з Всесвітнім днем телебачення. Ну і дякуємо за смакоту. Я теж хочу вам подякувати, що запросили навзаєм. Вітаю всіх колег зі святом і бажаю вам їсти смачно. Дякуємо. Дякуємо за те, що приготували. Ще раз тобі кажемо величезне спасибі. Прощаємося з Іриною, але не прощаємося із вами. Після 9-ї години традиційно повернемось до ефіру.